Вітаю всіх, хто нас дивиться. Новини на цю годину у файному ранку уже готові. За добу в області сталося 7 пожеж. У Тернополі на вулиці Льотчиків з вулителів загорілось колесо автомобіля, а у селі Ладичин Требовлянського району горіло підсобне приміщення в господарстві. 4 пожежі сталося у Кременецькому районі. Зокрема, в районному центрі на вулиці Грушевського горіла господарська будівля, а також на вулиці Липовиця і Об'їзна зайнялися житлові приміщення. У Почаєві горіло сміття у нежилому приміщенні. Усі пожежі по гасили рятувальники. Потерпілих немає, повідомив черговий управління цивільного захисту облдержадміністрації Анатолій Крук. У Тернопільській області за добу лікарі швидкої 444 рази виїжджали на виклики. У Тернополі 149 разів. І госпіталізували 28 людей. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди звертались до медиків через приступи епілепсії і судоми, розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. П'ятнадцять дітей у Тернополі народилось за добу. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилось 10 малюків. 4 хлопчики і 6 дівчаток, повідомила черговий акушер Надія Жируха. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилось 5 дітей. З них 4 хлопчики і 1 дівчинка. Про це повідомила медсестра Анастасія Бурбела. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні для жителів Тернопільщини з 10 до 11 години працюватиме пряма телефонна лінія з питань пенсійного забезпечення. Про це нам повідомила прес-секретар облдержадміністрації Ірина Кошіль. Запитувати щодо пенсій можна за телефоном 23 48 93. Лінія працюватиме в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Тернопільській області. На питання відповідатиме начальник фонду, це Ігор Москалик. Сьогодні у Тернополі третій день третього всеукраїнського форуму «Кінохвиля-2018». Триватиме захід до 22 грудня. Про це повідомила співорганізатор кінофоруму Наталія Турчин. Сьогодні заходи відбуватимуться на 8 локаціях. Зокрема, відбудеться прем'єрний показ комедії «11 дітей з Моршина» режисера Аркадія Непеталюка. А в Українському домі «Перемога» відкриють виставку «Кінолабораторія Тернополя». До Тернополя продовжують прибувати гості. Сьогодні працюватиме одразу понад десяток локацій. Додаються локації в 21-й школі мистецтв імені Герети, а також у Тернопільському національному економічному університеті. Стартуємо вже о 11-й годині у центральній бібліотеці на вулиці Руській. Стартуємо презентацією книги і рекордом книги про казки омріяного краю, а також рекордом з найбільшого, наймасовішого написання однієї казки, найбільшою кількістю авторів у соцмережі. Після там в приміщенні центральної бібліотеки відбудеться майстер-клас Сергія Гармаша, презентація його мультфільму на легенду Ірини Матко, який називається «Про двометрових велетнів». О 12-й годині вже стартує майстер-клас Ігора Савиченка в прес-центрі Українського дому «Перемога». Також в Українському домі «Перемога» будуть відбуватися паралельно покази у залі. Це покази наших тернопільських авторів, прем'єрний показ фільму «Пакет», прем'єрний показ фільму «Прапори», а також фільмів, які розповідають про Тернопіль і створені нашими тернопільським авторам. Унизу у холі буде відкрита виставка. Це кіноможливостей нашого Тернополя. Там буде презентовано медіалаб, буде презентовано кіно на долоні. Люди зможуть подивитися, що власне ж таке вже створено в нашому місті. В центрі науки теж стартують майстер-класи. Там розповідатиме Ельміра Асадова про те, як створювати сценарії, ділитиметься досвідом голівудським, також з написання самих сценаріїв. В локації Палац кіно в нас також короткометражки, в нас іде документалістика. Це остання інформація. Більше новин дивіться уже о 8:30.